День Святого Валентина – це, звичайно, свято кохання, квіти, подарунки, цукерки, відпочинок. Цукерки, кохання, поцілунки, приємні відчуття. З роками у різних країнах світу сформувались різні традиції святкування Дня закоханих. Італійці, наприклад, День Святого Валентина називають солодким і дарують коханим солодощі. Поляки 14 лютого відвідують Познань. Там за повір'ям лежать мощі Святого Валентина, а над головним престолом висить його чудодійна ікона. Поляки вірять, що проща до неї допомагає в коханні. У Тернополі є свої традиції святкування. Є така забобона, що 13 лютого о 12 годині ночі треба йти на кладовище, оббігти вокруг нього 12 разів і замовляти собі коханого. Кажуть, що спрацьовує. Ну, ми ще не пробували. Валентинка, листівка у вигляді серця – головний атрибут Дня закоханих. Зазвичай у них пишуть добрі побажання, слова кохання, пропозиції руки та серця чи просто жарт. А гарним доповненням до найщиріших побажань у будь-яке свято чоловіки вважають… Квіти. Ну, зрештою, що жінкам ще потрібно, як не квіти, так? Є сумнів, чи це буде орхідея, чи це просто буде будь-які квіти. Як варіант, це тюльпани. Бачу, вони вже є по магазинах, такі вони асоціюються з весною. Асортимент у нас досить великий. Є і тюльпани, і риси, троянди, звичайно, орхідеї, маргаритки. А більшості купують сьогодні хлопці. Особливим попитом, кажуть, у квіткових магазинах користуються червоні троянди – символ кохання. Звертають увагу на символи і при виборі сувенірів та прикрас, які у День Валентина також дуже популярні. Чоловіки, які заходять до нас і хочуть, щоб все за них підібрали, знайшли, показали, вони так, мені все і побільше, тобто і сережки, і браслети, і намисто. Якщо це хтось такий, що більше хоче прикласти зусиль до подарунка, вони більш так прискіпливіше вибирають і вибирають то, що підкаже серце. Хтось браслет, хтось сережки, хтось намисто, ну зазвичай червоного кольору і в формі серця. Дехто День закоханих проводить у пошуках найдорожчого подарунка і найбільшого букета. А дехто вважає, що чашка кави зранку, поцілунок чи приємне слово – ось що справді важливо для коханої людини. А от про це варто пам'ятати не лише 14 лютого, а щодня.